Раді вам представити нашого гостя Ілля Шполянського, громадської організації Асоціація інвалідів і ветеранів АТО. Вітаємо Вітаємо вас, вас. дякуємо, що Мої додатково вітання, друзі. з нами. Отож, перейдемо відразу до справи про те, як на сьогоднішній день справа стосовно працевлаштування соціально незахищених верств населення і з ким конкретно ви працюєте. Ну, якщо, мабуть, перша і головна наша цільова група, це, звичайно, ветерани, в першу чергу інваліди, то це ветерани, то так як я до війни працював і сьогодні працюю керівником підприємства, де працюють люди з інвалідністю, то істотно, що і проблемами цієї групи теж я, ну, намагаюсь перейматися, наскільки це можливо для там рядового громадського діяча. Ситуація складна. Вона, по-перше, складна в тому, що суспільство, воно, ну, суспільство не готове. І тому, що суспільство не досить толерантне до людей з інвалідністю. Суспільство не готове сьогодні сприймати людей, які повертаються з війни, які, ну, звичайно, відрізняються Відрізняються. від звичайних людей. Це по-різному проявлюється. Ну, мабуть, всі вже чули, що таке посттравматичний, так званий посттравматичний стресовий розлад, який зазвичай наступає не одразу після повернення, а десь якийсь В відтермінування, певний там час, так, після того, як півроку, вже рік, перебуваєш так, тут на і території. повертається, десь працювала людина, був там чи інженером, чи, може, директором підприємства, як я, чи юристом. Повертається додому, повертається в ту ж саму середу, йому некомфортно. От, ну, це звичайна ситуація. Це звичайно, це не те, що винятки, а це майже у всіх. Йому некомфортно. Він не розуміє, чому йому некомфортно. Тут дуже багато чинників. Є чинники суспільно-політичні, тому що коли ми йшли на війну, і це було істотно, ми там знаходилися в такому відповідному середовищі, бо де були люди, які досить внутрішньо мотивовані. Ну, розумієте, в мене були і директори підприємств, голова Полтавської обласної ради, ну, зі мною служили там юристи, ресторатори і так далі. І всі ці люди були настільки внутрішньо мотивовані, що вони готові були все залишити і піти на війну. Повертаєшся додому, тут іде звичайне життя, і це добре. Для того люди захищають країну, щоб тут було звичайне життя. Кожен приймається своїми особистими проблемами. А потім наступає ще таке, і це обов'язково кожен ветеран з цим стикається, що йому кажуть, ну, не обов'язково кажуть, але, може би, ну, так думають, чи Або я якось тебе воно туди. проявляється все ж Так, таки. це проявляється. Я тебе туди не посилав. Ну, це в нас такий Фраза мем, розповсюджена, так. да, розповсюджено, мем такий. Ну, коли людина стійка внутрішньо, коли людина розуміє, що потрібно робити далі, він розуміє, що щось потрібно зробити, щоб це пережити. А дехто це не може пережити. Це виливається в бійки. Що це нове явище? Та таке явище було це повернення ветеранів в'єтнамської війни. Це повернення, це повсюди. Звичайно, коли була Друга світова війна Там і були задіяні воювали всі. всі абсолютно чоловіки, І це нікому було вибору. зрозуміло. Я повертався, я працював тут всі там, ну, 95% тих, хто воював. А коли, ну, воює якийсь відносно невеликий відсоток, як Відсоток. це була В'єтнамська війна, Афган, потім наприклад. Афган, потім Чечня, це Афганістан сьогодні у США, це Ірак у США і так далі. І люди повертаються, і приблизно одні й ті самі прояви. Ті, хто повертаються із зовсім іншої реальності, відповідно, їм важко тут психологічно стабільну ситуацію якусь знайти, тому що нерозуміння від миколаївців, українців взагалі, як бути, якісь є на сьогоднішній день психологічні курси для того, щоб повернути людину в нормальний стан і психологічний, зрозуміло, вже на точку не повернутися ту відправну, коли ще до війни, тому що психічне здоров'я, воно все ж таки пошкоджене.
сім'ю самого учасника АТО треба реабілітовувати? Чи є такі курси? Ви правильно дуже сказали, що потрібно реабілітовувати родину. І деякі військові психологи кажуть, ну, більш-менш нормально працювати з ветеранами, але з дружинами ветеранів це взагалі жах. Я хочу вам сказати, от подивіться, по-перше, давайте скажемо так, що психотерапія потрібна переважно більшості людей. Те, що у нас немає в нашій культурі, а чому немає? Тому що радянська школа психології та психотерапії – це було караюча, а не допомагаюча, а не реабілітуюча. Тому у нас вже закарбували, що мені потрібно психологу, це мене там зв'яжуть і почнуть лікувати. Це значить, зі мною щось погано вже. Да. Все. Що робити? От як бути? Може, ну, наприклад, ви і точно наші телеглядачі чули про те, що ветерани війни, вони зазвичай не хочуть розмовляти із психологами, не хочуть іти. Що можна тут зробити? На сьогодні є один єдиний ефективний механізм. Це залучення ветеранів до психотерапевтичної роботи. Більшого немає. Звичайно, в нас є, працює ефективніша сьогодні програма кризова психологічна служба, керівник Руслана Мороз, супер програма, вони працюють чудово, і ми їм дуже вдячні. Але і вони кажуть, що найбільша проблема не в тому, щоб допомогти людині, а найбільша проблема, як його відкрити, як його витягнути, щоб він зробив перший шаг. Ми йдемо сьогодні шляхом, є в Україні дві програми – «Серце воїна» і «Побратими». Вони приблизно схожі, це американська програма, і та, і та вони по американській технології, де 5 ступенів, чи, ну, навіть 6 ступеней, і потім 5 ступенів, звичайний ветеран може стати тренером і працювати з своїми побратимами. І це працює. Тому що, от я був на першому вступному тренінгу, і ми провели в Миколаєві перший вступний тренінг, де приблизно 3 тижні тому, і ми збирається там якась, ну, скільки нас, 40, і заходить людина, тренер, і він каже, я там воював у аеропорту. Але якщо тоді сприймається це все. Одразу ж рівень довіри виростає на 80%, розумієте? Тобто психологічні такі, є психологічна робота, відповідно... Почали, ми тільки починаємо, так? Ми на початку цього шляху. Ми провели перший вступний тренінг, сьогодні зранку ми призначили наступний, 17-го. Я буду просити дуже наших телеглядачів уважно слідкувати за повідомленнями в пресі, а 17 числа, мабуть, скоріш за все, це буде зранку, десь приблизно о 10-й годині, скоріш за все, це обласна бібліотека для юнацтва, Велика Морська, 92. Але це тільки сьогодні, вияснюється, коли буде наступний. Але що ж таки з працевлаштуванням людей? Тому що ми зрозуміли, що психолог, наприклад, тим ж самим психологом можна вже працювати, але які ще види роботи і де які підприємці готові прийняти до себе? Знаєте, ну, я вважаю, що системні проблеми, можливо, вирішуються тільки системними рішеннями. Іншого немає. І от коли в мене постійно дзвонить телефон, і мені телефонують, я хочу сказати, підприємці, які кажуть, я хочу взяти на роботу АТОвця, тільки дай мені нормального. А з іншого боку, я бачу побратимів, які кажуть, от я працюю, в мене нормальна робота, а я хочу в тебе туди уйти. Там працюють, ну, люди, з якими я не хочу поряд знаходитись. І в нас народилась ідея, що потрібно системно вирішити цю проблему. Як це потрібно вирішувати? Звичайно, працює служба зайнятості. І ми дуже вдячні, і вона досить багато робить. У чому проблема в службі зайнятості? Проблема, знову ж така, це рівень довіри. Коли приходить людина, так, а його, ну, от... Вони добре працюють. Але все ж таки ми б хотіли якісь для таких соціально вразливих. І от ми започатковуємо сьогодні такий проект. Він називається «Ти потрібен». А ми вже знайшли місце, де буде розташовуватися Фалеївська напроти церкви, грецької церкви, по вулиці Фалеївської, там в минулому аптека була. Ми зараз там починаємо шукати, скажімо, меценатів, спонсорів і різні інші ресурси для того, щоб підготувати приміщення. Ми залучили сьогодні десь близько 10 речає, це таке модне слово, яке, ну, скажімо, фахівців з кадрової роботи зі всієї України. І ми сьогодні розробляємо такий механізм, за яким людина, яка прийде, от проєкт потрібен, от він прийде,
і ми повинні для нього все зробити. Щоб тобто знайти... це буде створюватися центр на зразок центру зайнятості, де відповідно людина, тільки яка громадського сприяння працю, відповідно зможе знайти собі роботу там. Громадського сприяння, угу. Так. Це буде безкоштовні, виключно безкоштовні послуги, і ми будемо надавати, придавати увагу не тільки працевлаштуванню, але й профпереорієнтації. Це дуже важливо. Угу. Сьогодні досить багато профпереорієнтаційних програм, як для учасників АТО, як для людей з інвалідністю. Наразі ми не замикаємось на нашій категорії. Навпаки, ми вважаємо, що ми, як учасники АТО, повинні допомагати іншим категоріям. Uh-huh. Ми будемо приймати учасники АТО, люди, які звільнилися з місць позбавлення волі, матері-одиначки, люди з інвалідністю, внутрішньопереміщені особи, і предпенсійний, і пенсійний вік. Uh-huh. Ми будемо намагатись допомагати усім, ми будемо працювати із соціально відповідальним бізнесом, ми будемо залучати міжнародні і українські RCHI-агенції, які uh-huh. будуть допомагати нам розробляти ефективні механізми. Вже сьогодні у нас, слава Богу, є люди, які підтримують наш проект. Наразі хочу сказати, що Миколаївська зразкова автошкола, от вони зголосилися, вони, керівник Василь Валенков, він кожен місяць нам допомагає у розмірі 5000 гривень на заробітну платню. Це досить велика допомога, і ми вже розуміємо, що одну посадову особу ми вже на сьогоднішній день оплачуємо. Ми дуже вдячні такій ініціативі. Ми йдемо далі, і ми будемо підтримувати, розвивати цей проект. На цьому тижні я буду зустрічатися з людьми, які профінансують, скажімо, частину, скажімо, я хочу зробити класний офіс, такий модний, цікавий, щоб людина прийшла. Він дійсно розумів, що він потрібен, комусь потрібен, хтось з ним буде працювати якийсь час. Може, ми навіть не знайдемо йому роботу, але ми хоч з ними поп'ємо кави, поспілкуємось. Ну, от так скажу. По суті, це буде і центр соціальної реабілітації. Ну, може, в якомусь так поспілкуватися, там маленьке приміщення наразі. Ну що ж, я дякую вам за те, що займаєтеся такою ініціативою, тому що дійсно все витоки буде до війни з літопису. Потім війна, і приємно, що після проходження антитерористичної операції ви продовжуєте діяльність для того, щоб допомагати не лише захищати кордони України, але і реабілітовувати своїх побратимів. Тут війна це, важка теж. Так, і бізнес-інкубатор, це і вчора, наприклад, було вручення сертифікатів, знову ж таки, учасникам АТО, соціально активним учасникам в школі державного управління, які навчаються. Це теж наш проєкт разом із школою державного управління. Роблять профорієнтацію, змінюють свої напрямки роботи, навчаються чомусь новому і хочуть змінювати країну. Дякуємо вам за це. Я вам дякую за запрошення. Ну і звичайно ж нагадую ще раз нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із головою громадської організації Асоціації інвалідів ветеранів АТО Ілею Шполянським.